Виконання кинутого собі виклику продовжується. Минулий випуск, якщо чесно, навіть важко було назвати випробуванням. Це була скоріше прогулянка. І я дізнавалася про корисні властивості різних трав. Пригадаємо. Козацький стиль життя надзвичайно активний, а щоб поповнювати витрачені запаси енергії, потрібно добре і поживно харчуватися. Тож сьогодні ми будемо готувати куліш. Куліш – це одна із найпопулярніших страв запорозького козацтва. Існує більше 100 рецептів, 100 видів приготування куліша. Сьогодні ти будеш готувати куліш, а допоможе тобі в цьому наш козацький кухар і сьогоднішній твій наставник – козак Олександр. Доброго дня, йдемо готувати. Основна складова куліша – це сало, бо це жири, дуже споживні. Ми нарізаємо сало кубиками, на одну порцію, десь приблизно жменю сала піде. Обов'язково дивимося, щоб шкварки не піджарювалися. Вже можна викидати туди цибулю і моркву. Будемо заливати водою. Потрібно 1 до 5, а потім засипати пшено. Куліш зазвичай готується у казані, бо це зручна така посудина, яку можна зняти з вогнища, і він ще буде доходити там хвилин 20-30. Ну, а взагалі, якщо великі казани, то він застужається десь приблизно за 5 годин, і можна їсти завжди тепло. Додається часник, коли вже готово пшено, бо часник дуже пригорає. І щоб цього уникнути, то ми додаємо в самому кінці приготування страви. Зараз буде десь приблизно 5 хвилин, бо ми готуємо на одну порцію. Якщо це великий казан, то він готується за 3 години. Це приблизно 40 літрів куліша. Ну, здається, вже готова наша страва, можна куштувати. Так. Пане отамане, будь ласка, скуштуйте. Ну як, смачно? О, смачний куліш, смачний. Ну що, пане кухаре, пане отамане, зарахуємо на сьогодні випробування? Зарахуємо. Згода? Згода.